Вадим Собко – один із тих, хто отримав відомчу нагороду. Прикордонник півроку перебував на пункті пропуску «Чонгар», що перед Кримом, та ще 4 місяці виконував завдання на Сході. Нещодавно повернувся у Хмельницький військовий заклад. Каже, нині навчальна програма академії скоригована відповідно до реальних вимог часу. Керівництвом академії і навчально-педагогічним складом було прийнято термінове рішення щодо внесення змін, враховуючи реаліті нашого життя, яке зараз на сході нашої країни. Тому зараз нашим курсантам і офіцерам керівних кадрів, на факультеті керівних кадрів преподається так, що з урахуванням тої ситуації, яка є на сході нашої держави. Та не лише теорію, а й практику вдалося удосконалити. Курсанти та викладачі академії постійно проходять навчання на полігоні, де умови наближені до ведення бойових дій. Ми маємо все, що є зараз на Востокі – окопи, бліндажі, копають, риють, ховаються, маскируються, ну, виконують майже все ті, що хлопці роблять в бойових умовах на сході нашої держави. Національна академія прикордонної служби розпочала впроваджувати європейські та натівські стандарти. Тісна співпраця з міжнародними інституціями дозволила навчальному закладу отримати суттєву міжнародну технічну допомогу. За цей рік дуже багато нової техніки поступило на Державної прикордонної служби по лінії міжнародної допомоги, та і наше керівництво державної служби проводить закупівлю. Це і кугуари, це і спартани, це і броньовані машини. Встановлено багато БТРів, які знаходились на консервації. Це дозволило спасти багато життя наших хлопців, які зараз воюють на сході держави. Ще один здобуток Національної академії Державної прикордонної служби – відкриття цьогоріч 2 нових спеціальностей. Це телекомунікації та психологія, а вже з нового навчального року тут планують збільшити держзамовлення, бо охочих стати військовими щороку більшає. Серед них і нинішні військові контрактники, і ті, хто бажає опанувати у закладі цивільні професії. Словом, академія тримає курс на розвиток.